Оці сказати, що торгівля з Візантією, вона також не скандинавськими країнами, вона пережила кілька періодів. Якщо говорити про класичне 11-12 століття, то з півдня можна було везти там оливкову олію, вино. Дуже важлива штука – це метал. Для нас абсолютно зрозуміло, що от латунька, да, мідь – це абсолютно нормальна штука, але на території Давньоруської держави немає своїх родовищ міді, як таких. Мідь до нас надходила або зі Скандинавії, або з Візантії. Оце теж уже дорога штука, тобто, якщо у вас є мідний якийсь виріб, це, ну, це непогано. Інша справа, що, наприклад, коли вам привозять вино, його ж привозять в амфорі, наприклад, так? В тарі, ви вино випиваєте, потім у вас лишається амфора, яку ви використовуєте. Це, ви знаєте, як пляшечка така от елітна. Ну і, скажімо, досить часно ці амфори, вони теж помічалися, причому якимось там графіті цікавим. Тобто, найвідоміша київська амфора, вона має напис «Мстиславова Корчага». Корчага – це давньоруське слово, яким позначали будь-який тарний великий посуд. В принципі, в більш пізніх варіантах давньоруської мови, там навіть сучасної російської, це слово збереглося. Ну, от. Воно теж означає приблизно те ж саме – великі тарні посудини. В інших випадках там могли написати, чия вона, або просто поставити такий самий значок, як на оцих от шкурках в мішку. Або написати, що там, наприклад. Там. Не так давно знайшли чудовий зразок амфори, шматка амфори з-під Києва, з території Феофанії, де було написано «теше». Тобто це м'ясо з брюшка риби. Тобто, ну, в цій амфорі потім просто швидше за все, що маринували або солили рибу. І от вони підписали, що ж там всередині. Знаєте, от коли ви зараз закручуєте банки там і спишете там «Айва 2016 рік», щось от приблизно таке ж. Ну, баночку ж не вибрасуєте, баночка ж цінна штука, її ж можна. От. Якщо ми дивимося ці от документи, перестінні грамоти новгородські, там достатньо часто згадується Русь. Тобто, наприклад, в сенсі, що там якась людина поїхала торгувати на Русь чи здійснювати певні якісь операції. Тобто, в цьому сенсі, коли вони говорять Русь, це мається на увазі от серце руської держави, теперішня Житомирська, Київська, Чернігівська області. Навіть для середньовічного давньоруського новгородця Руссю було тільки оце. От. Те, де він жив, це було якесь новгородське князівство, це не була Русь. Руссю була от якраз оця територія в межах сучасної України. Ті, скажімо, на жаль, у нас не так багато є берестяних грамот, у нас є написи, наприклад, на стінах храмів, на пряслицях, на амфорах. От те, що, в принципі, може зберегтись в будь-якому ґрунті, не обов'язково в такому, який є там в Старій Русі або в Новгороді. Ну, найбільш масові – це написи графіті на стінах певних кам'яних храмів. Ну, найчастіше людина, якщо вона приходить, скажімо, на службу, якщо це якийсь середньовічний селянин чи середньовічний міщанин, йому достатньо нудно, і він разом з тим сприймає стіни храму як якусь сакральну річ. Тобто, будь-що ви тут напишете, воно напряму полетить в вуха до Бога. І тому ви можете там під час служби десь там написати якусь сентенцію чи якусь прохання, ще щось. От. Найчастіше це було там «Господі, помазі рабу твоєму такому-то, Федору», наприклад. Досить часто це теж здійснювалось перед, ну, ці написи робились перед якимись операціями. Я, наприклад, куди хочу поїхати, там, якийсь Смоленськ продати брашну, я напишу там «Господі, помазі рабу твоєму Федору в там такій-то торгові операції», наприклад, бац. Більш простий варіант – це просто намалювати хрестик чи щось таке. Церковний статут, про який ми вже згадали, він абсолютно повністю і досить брутально забороняв ці речі. Тобто оце от стінамирательство, це у них було заборонено, але це разом з тим нікого не зупиняло. Там є достатньо цікаві сентенції, які стосуються певних якихось історичних подій, ну вони такі от розмиті. Дуже цікаві речі, наприклад, коли на стінах храму хтось малював поле для тавлеїв. Ну, на підлозі, наприклад. Сидить кілька киян, їм нудно, служба, треба, щоб всі ж сюди прийшли. А що ж робити? Ну, ми зараз в доміношку перекинемось чи в тавлеї. Це отакий варіант шашок. Що ж робити? А дошки немає. Зараз ми на стіні чи на підлозі намалюємо. От, малюємо, от, давай. Пум-пум-пум-пум-пум. Такі випадки є. І відомі.
Разом з тим є, наприклад, апсидна частина, так, от яка найбільш там за царськими вратами, яка найбільш свята, туди зазвичай пускали тільки князів. Вони теж любили помолитися от усамітнено в цій от вівтарній частині, і там вони теж щось писали. Так само, які теж вони про якісь сентенції, там малюночки і ще щось, теж якісь звернення до боженьки в тому, щоб він допоміг їм в якихось там політичних певних процесах чи чомусь подібному. Абсолютно нормальна штука, морали, стіни, побовані програмі. Причому ця практика вона збереглася ще і в Речі Посполиті, там теж це робилось. І є оце от графіті Висоцька, яке Висоцький знайшов в Золотих Воротах, але воно не потрапило. Ну, якщо ви знаєте, там зображення статевого акту між якоюсь людиною, яка в шоломі, в жупані з гудзичками. І вона, значить, якусь там баришню, це у них відбувається, оцей акт. І там теж зверху написано, можливо, це синхронні речі, можливо, більш пізні. Там теж написано «Господі, помазі». Тобто, от-от. Ну, оскільки це було достатньо аморальне зображення, воно в радянські часи не особливо було поширено. Але от це є окрема стаття, вона називається «Заборонене графіті з Софіївських вишків». Тобто така штука. Точно сказати, якого часу це графіті, там дехто каже, що це більш пізні графіті, можливо, 15-го, 16-го століття, можливо, давньоруські. Є написи окремі на пряслицях. Пряслиць – це такий вантажик, який надягався на веретено для сукання ниток. Там це пряслиця, воно могло мати простий значок у вигляді хреста. Або теж якісь написи сюжетні, тобто, ну, розшифрувати ці сюжетні написи достатньо важко, тобто, там іноді може бути 2-3 сенси, тобто, от, знамените графіті на пряслиці з Вишграда, там йдеться про якусь жінку на ім'я Чіпура, яка, там, її мають видати за хлопця на ім'я Бажен, їй, начебто, за одною версією не дуже подобається це, що вона має за нього вийти заміж, а з іншого, вона, в принципі, згодна, все нормально. Ну і там вона начебто щось жаліється чи описує цю ситуацію. Тут слід сказати, що от ця от давньоруська мова навіть берестяної грамоти, написи на стіні, вона не зовсім нам зрозуміла, тому що це мова для нас мертва, ми не розуміємо, що там, знову ж, немає ні розділових знаків, ні наголосів і тому подібне. Там є ще певна специфіка написання цього слова, тому от і розшифровкою треба займатися, скажімо, людині, яка взагалі розуміє, що там написано. Це, ну, це складна штука, тобто. І таких спеціалістів не дуже багато навіть на теренах от нашої Східної Європи. Ну, про це у свій час писав Петро Петрович Талочка, якого, в принципі, в симпатіях до от такого от українського проєкту важко звинуватити, що... Але навіть він, у нього була окрема стаття про новгородський діалект, де він писав, що він, в принципі, більше схожий на українську. Тобто там є певна частина маркерів, які там на закінчення на овочі й овочі, чого немає в російській мові. Тобто, ну і взагалі, скажімо, от мова новгородців середньовічних, вона не зовсім схожа на мову сучасних росій, виходячи із того. Вони вживають там термін там жита, наприклад, абсолютно український і тому подібне. Брашна, давньоруське слово, це ж не мука, це ж борошна. Тобто, ну, і, скажімо, дійсно, це мова більш схожа на слов'янську, тобто на теперішню українську, але вона має цілу купу достатньо серйозних відмінностей. Але, знову ж, це питання більш філологічне, ніж питання до історика чи археолога. Візьмемо якось типово, да, це житель у нас Подолу, да, наприклад. Невеличка подільська, скажімо, садиба, це там, ну, грубо кажучи, до 200 квадратних метрів. Для 11-го, скажімо, 12-го століття це садиба обмежена дерев'яним парканом. Паркан там або з сколотих напівколод, або вже в 12-13 столітті просто з дошок. Ці дошки у нас відомі археологічно, вони знаходилися достатньо така от штахетина, верх вирізаний фігурно. Всередині стоїть будинок і кілька господарчих приміщень. Класичні, от які ми зараз можемо знайти садиби, це розкопки там 70-х років на Житньому ринку. Тобто це будинок, так званий п'ятистінок. П'ятистінок – це тому, що достатньо довга така штука, метрів 3 на 5 десь, чи 3 на 6 метрів. У неї робоче приміщення чи житлове приміщення відмежовано сінами, і для сіни зроблена п'ята стіна. Тобто ось прямокутник і окрема стіна для сіни. Для Подолу ця штука стояла на фундаменті. Тобто на фундаментних підкладках вона була наземною. Сам зруб робився із сосни,
Але фундаментні підкладки робились із дуба. Тому що дуб, скажімо, для середовища вологого подолу, а поділ він на той час був порізаний цілою купою різних струмків, і та це достатньо мокре місце, де швидко утворюється культурний шар, де от постійно чвакаєте по якимось мокрим таким речам, по піску, по ще чомусь такому, по багну. Тобто це дуже брудне місце насправді. Оце уявлення про давньоруське місто, як щось дуже чисте таке, от і з банями, і ще чимось, і що абсолютно не схоже на середньовічне місто європейське, брудне, зачухане з вошами і гнилістю, то тут абсолютно те ж саме, може ще брудніше. Тобто болото – це абсолютно нормальна штука для давньоруського міста. Плюс в Києві не завжди, але вдавалося піймати вимостки вулиць. Їх мастили. В Новгороді це абсолютно нормальна штука, там вимостки вулиці мастили дерев'яними дошками або лагами, для того, щоб не ходили по болоту, коли ходите по вулиці. У нас такі речі теж досить мало фіксуються. В основному вулиця Давньоруська чи провулок, який вдається зафіксувати в Києві, це колій від гужового транспорту, які вбиті або в культурний шар піщаний, пісок, або в культурний шар такий, болота, по суті, гумусованого ґрунту. І цей будинок намагалися підняти на якомога вище, на рівень, від оцього вологого і неприємного середовища, настелити потім вище фундаменту дошки. В кутку стояла невеличка піч чи величка піч, тобто це залежить теж від людини, як вона там. Ця піч для подолу абсолютно майже в більшості випадків глинобитна, тобто вона сформована із глини. Чи був там димохід чи якийсь димар, це достатньо важко сказати зараз. Є суперечності. Багато хто вважає, що такі будинки вони топилися по-чорному, тобто там не було, скажімо, димаря, і це все вийшло в середовище, всередину. Для того, щоб топити по-чорному, і ви там себе нормально почували, от, скажімо так, якось комфортно, вам треба підняти трошки цей будинок. Він має бути високий, щоб дим йшов під високу стелю. На жаль, цього ми зафіксувати не можемо, тому що взагалі Поділ, він характерний тим, що Поділ постійно замивався різними, скажімо, потопами. Там приходила вода, і нижні частини Вінниці, їх замивали піском, наприклад, які приносили вода. Тобто найбільше, що ми маємо, там 5-6 Вінниць зрубу, він міг бути ще вищий. Зруби майже повну висоту є, наприклад, в давньоруському Бресті, в Бересті. Там він навряд чи вищий 14 Вінниць зрубу. Це достатньо, скажімо, тонкі дерева, вони 25-30 см. Це, ліс не калібрований, він зазвичай там має певні. Тобто у вас нижні вінця можуть бути 25, там центральні 28, ще знизу якісь 23. Тобто це десь отакі тонкі сосінки. Для того, щоб економити температуру всередині цього будинку, там дуже вузькі вікна. Швидше за все, що вони виглядали як такі досить невеликі бойниці, які можна було закривати задвижками. А двері там теж низькі. Вони в кращому випадку мали десь 90 см висоту. Менше, скажімо, метру. За сучасними, скажімо, мірками, це не двері, це вікно. Вони мають бути маленькими, вони мають відкриватися всередину, наприклад. Тому що якщо випаде сніг, його буде багато, назовні ви його не відкриєте. Двері теж намагалися робити з одного шматка дерева або з двох дошок. І вони робили це без кованих петель, тому що залізо – це дорога штука. Скажімо, ці петлі робилися дерев'яними з такими от, скажімо, виступами, які забивалися в раму дверей. Тобто там максимально все намагалося робитися з економією заліза і якихось дорогих вартісних елементів. Відомий елемент, відомий факт такий, що на Київській Русі були розповсюдженими саме замки. Ні, само собою, це теж масова штука достатньо. Це навісні в основному замки. Тобто ті замки, які були не навісними, вони швидше за все робились на скринь. Тобто, якщо ми зайдемо, наприклад, цей п'ятистінок, то ми побачимо там теж досить простий побут. Це в кращому випадку лавочки, лавки, палички десь зверху під самою стелею, піч, яка головний елемент інтер'єру, полик, лежанка, яка йде від печі, ну і, власне, скрині, в яких це все зберігається. Тобто, побут там був достатньо суровий з точки зору сучасної людини. Вони іноді робились на каркасі для 11 століття, для 12-го вони вже робились, в принципі, безкаркасно, але це от ви берете, ліпите купу валиків і з них формуєте тіло печі. Сферична, кругла така от. Вона нагадує підкову. Те, що лишається від давньоруської печі для археолога, це підкова. Є черінь,
і стінки. Як воно виглядало зверху, достатньо важко сказати, але там, можливо, були такі елементи, як жаровні, і на яких сушили полбу або інше зерно. Що таке полба? Тут треба, мабуть, розказати про що було основою харчової культури сільськогосподарської. Для давньоруського часу у нас є такі цікаві штуки, як палеоботаніка. Це в основному те, що можна знайти в певних, там, наприклад, зернових ямах, які не були розібрані, чи там, де зерно не було використано. Це, наприклад, є таке городище Заруб, монастирьок, яке спалили всередині 10 століття, і там лишились цілі купи оцих зернових ям, вони забиті просто тоннами зерна, вони копались в 80-х роках. І плюс ми можемо просто промити культурний шар, звідти теж, типу, отримати певну кількість оцього біологічного матеріалу. Тобто зерно для подолу – це дуже-дуже характерна штука, яке просто там десь лежить якимись шматочками, воно може просто потрапляти, губитися і потрапляти в культурний шар. На першому місці найбільш масовою зернової культури давньоруського часу було просо. Це основна культура, з якою, яка йшла на каші. Тобто, от. На іншому місці це, на другому місці це полба. Це пшениця двозернянка. Одна із перших, найбільш архаїчних форм пшениці. Дає вона невеликий врожай, але в неї є основний дуже класний елемент. Вона, по-перше, видавлює весь бур'ян, який тільки є, і вона гарантовано дає врожай. Ну, от просто ви її можете посіяти де завгодно. Це, от, скажімо, ризиковане землеробство, і вона точно щось та й вробить. Полба дуже-дуже родюча, скажімо, ну, вона поживна. За рахунок цього вона от гарантовано була от такою теж і кашовою, і хлібовою культурою. Якщо ми звернемось до Києво-Печерського патеріка, то там окрема тема хліба була. Да? Скажімо, зазвичай монахи, більшу частину ченців, вони більшу частину часу їли простий житній хліб. Тобто, що все це суміш жита і якоїсь пшениці, можливо, якоїсь типу полби, і теж могли використовувати для приготування їжі, приготування хлібу. І там є от згадки про те, що на свята треба готувати хліб зіло білий, і, скажімо, чистий отрок мав цей хліб пекти. Тобто це от те, що ми зараз можемо порівняти з сучасним батоном. Це для них було от хлібом, який готувався на якісь свята. Він от, скажімо, не просто такий, а святковий. Щось за все, що простий примітивний хліб, який був масовим, він був житнім. І це достатньо груба така штука. І звісно, що коли ви молите чи робите помол цього борошна, виходить у вас це теж погано, тому що водяних млинів ще немає. Вони до нас дійшли набагато пізніше в якості такої технології. Це в основному ручні жорна, де достатньо довго це все треба молоти. Жорна робилися з різних порід каменю, з початком розробки овруцького кряжу пірофілітового у нас масово з'являється дешевий практичний варіант пірофілітових жорен. Звісно, що ці жорна, вони коли мелять оце все зерно, вони лишають велику кількість оцього от пилу кам'яного, абразиву, він теж потрапляє в зерно, це вам витирає зуби, це все таке тверде, неприємне, несмачне. Тобто зуби оцих киян, яких вдається знаходити в Києві археологічно, вони витерті. Тобто там емаль стерта за рахунок того, що вони їдять достатньо грубу їжу, достатньо, ну, таку от брутальну і примітивну. А крім того, знову ж звертаючись до патерика, є згадки основної їжі ченців Києво-Печерської лаври, вони їдять сочви. Швидше за все, це бобові. Або горох, або сочевиця. Це теж відомо достатньо добре за матеріалами як палеоботанічними, так і, власне, є оці от згадки. Тобто горох, він знаходився навіть в перших давньоруських городищах, досліджених на території України. Там, типу Колодяжина, типу Райковецьке городище. Там горох є, причому він горілий, є в клітях. Абсолютно нормальна штука.